Ну що ж, любі мої математички, освітянки, і просто математички, і Ромчик, який не ходить на пари, навіть який не ходить на віртуальні наші заняття. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено базі та передбазі. Ну, я просто нагадаю, що база відкличного простору X називається така сім'я відкритих підмножин B, так, що кожен елемент топології відкличного простору X можна зобразити у вигляді об'єднання елементів сім'ї B. І наше завдання буде сьогодні два. Перше, осмислити різницю між критерієм бази конкретної топології, так? Тобто, коли ми маємо вже якусь топологію на множині X, і сім'я B є базою саме цієї топології. В нас є критерій, який стверджує, що сім'я підмножин множини X є базою топології tau, так, якщо для будь-якого елемента з tau u і для будь-якої точки X, що міститься в цьому елементі, існує елемент бази, що містить цю точку і міститься в цьому елементу ті топології. Другий ж критерій – це критерій, який стосується бази якоїсь топології. Тобто, іншими словами, чи якась сім'я підмножин є базою якоїсь топології. Тобто ця сім'я підмножин чи породжує якусь топологію. Ну, і цей критерій відомий в нас як критерій з двома умовами B1 і B2. Перша умова каже, що якщо для будь-яких двох елементів кандидата на базу і для будь-якої точки, що належить їхньому перетину, існує третій елемент критерій претендента на базу дубль V, так, який містить цю точку і лежить в перетині. І умова B2 стверджує, що для будь-якої точки з X існує елемент претендента на базу, що містить цю точку. І треба розрізняти ці два критерії. І на завершенні ми розглянемо ще такі задачі. Перша задача, значить, це коли множина є всюди щільна, коли чиє простір має злічену базу, як з передбази зробити базу. Нагадаємо, що передбаза – це сім'я така відкритих підмножин, що скінчені перетини якої утворюють базу топології даного топологічного простору. І, відповідно, останні задачі – це знаходження замикання внутрішності та межі множини, коли в нас задана база. Задачки це є не такі вже складні, вони вже не дуже сильно відрізняються від попереднього заняття, від задач, які були викладені в попередньому занятті. Якщо ми в попередньому занятті шукали замикання чи внутрішність множини через відкриті множини, то ми будемо шукати через елементи бази. І це буде дуже-дуже просто. Просто внутрішність множини – це об'єднання всіх елементів бази, що містяться в даній множині. А замикання, тобто точки дотику, ми будемо шукати за іншим простим принципом. Ми не будемо розглядати всі відкриті підмножини, що містять дану точку, а будемо лише розглядати елементи бази, які містять дану точку. То зрозуміло, що для них, якщо для них це виконується, то буде виконувати та умова, що перетин кожного елемента бази, що містить дану точку, містить множину А, так, то і це буде виконуватись для будь-яких відкритих підмножин, що містять точку А. Ну що ж, починаємо наше заняття. Дякую, я надіюсь, що воно вам принесе якісь певні знання. Незабаром контрольно, готуємось. Привіт, Ромчику, хай приходить на заняття. Ну що ж, ми починаємо наше практичне заняття, яке буде присвячене базі, передбазі.
А також замикання внутрішності множин та межі множин, знаходження їх через базу, а також визначення сепарабельності чи несепарабельності просто. Ну, перше, нагадаємо означення бази топології чи бази топологічного простору. Якщо X стало топологічний простір, то сім'я підмножин в топології Тау називається базою топології Тау або базою топологічного простору Х-Тау, якщо кожна непорожня відкрита множина в Х-Тау є об'єднанням деякої підсім'ї сім'ї Б. Ну, перше зауважимо, що тут термін кожна непорожня, слово непорожня можна просто викреслити, оскільки кожна порожня можна зобразити як у вигляді порожнього об'єднання довільної сім'ї множин, так? Ну і ми на лекції про це багато говорили, але я зосереджу увагу на два пункти. Перший пункт – це критерій конкретної бази. Тобто дане твердження стверджує, твердження 3.2.3 стверджує, коли сім'я B є базою топології Tau. Тобто якщо в нас на множині їх задана топологія Tau, то твердження 3.2.3 – це є критерій того, що сім'я B є саме базою топології, конкретно топології Tau. Я це підкреслюю. Значить, дайте його ще раз сформулюємо. Нехай X Tau – топологічний простір, сім'я B є базою топології Tau, тоді і тільки тоді, коли B є підсім'я в Tau, і для довільно відкритої множини V і довільної точки x, що лежить в V, існує такий елемент U з бази, що виконується така умова. Ну, насправді, це дуже сильно нагадує нам системи відкритих куль в метричних просторах. Так? Далі. Крім того, в нас ще є критерій бази якоїсь топології. Тобто, іншими словами, у нас є якась сім'я підмножин, просто множини х. І якщо сім'я B задовольняє певним умовам, то вона є базою якоїсь топології на множині х. Ну, давайте сформулюємо це. Це є твердження 3, 2, 4. Сім'я підмножин множини х є базою деякої топології на х, тоді і лише тоді, коли виконуються такі умови. Для довільних U1 і U2 з B і для довільної точки з їх перетину існує такий елемент з B, що містить точку і міститься в перетині. Для довільного елемента х з множини х існує такий елемент з B, U, що містить точку х. Значить, іншими словами, для того, щоб визначити, чи якась сім'я підмножин є базою топології якоїсь, нам треба перевірити, чи виконується твердження 3, 2, 4. Ну, на лекції ми розглядали топологію стрілки Зоргенфрея, базою якої утворюють такі напівінтервали, так? Ну і проблем нема ніяких, виконується умова B2, виконується, так, тому що будь-яка точка x0, так, міститься на півінтервалі x0 плюс, x0 плюс одиничка, так. А якщо ми маємо два якихось інтервали A1, B1 і A2, B2, так, і точка х1, яка їм належить, так, ось на цьому малюнку, то ми можемо вибрати інтервал АВ, так, за принципом дуже простеньким, що А це є максимум А1, А2, а Б це є мінімум Б1, Б2, так, і тоді х1 буде належати цьому інтервалу АВ, а цей інтервал буде лежати в перетині, на півінтервалі, перепрошую, А1, Б1 і А2, Б2. Значить, топологія, яка породжує цією базою, називається топологією стрілки Зоргенфрея. Ну, а сам топологічний простір називається стрілкою Зоргенфрея. Ну, давайте далі йдемо. На що ще треба звернути увагу? Ну, давайте звернемо увагу на таку сім'ю B. Так? І твердження таке. Значить, доведіть, що сім'я B
таких напівінтервалів а, а плюс одиниця на n dA є дійсне число, а n є натуральне число, є базою топології стрілки з Оренфрея на R. Давайте доведемо. Значить, для того, щоб довести, що це є, сім'я є базою топології, так, нам саме стрілки з Оренфрея треба показати, що в будь-яку відкриту множину і точку, що лежить в цій відкритій множині, можна влізти елементом цієї сім'ї B. Так? Тобто існує такий елемент сім'ї B, що містить цю точку, міститься в цій відкритій множині. Прекрасно. Давайте це покажемо. Нехай у довільно відкрита непорожня множина в топологічному просторі стрілки з Оренфрея. Так? І X, як елемент цієї множини, довільна точка. Значить, оскільки сім'я BZL є базою топології стрілки на R, так, то за, просто за тим самим твердженням, що коли BZL є базою, так, то існує елемент бази такий, що містить точку X і міститься O. Так? Ну, зрозуміло, що X має бути більше рівне за C, а і строго менше за D. Ну, а тепер давайте придивимося до цієї рівності. Так? Це означає, що D мінус X є додатнє, так? А значить, між D мінус X і нулем існує якесь число типу одиниця на n, dn натуральне, так? Ну, тоді існує таке натуральне число, що одиниця на n є менше за D мінус X. А отже, маємо, що x належить ось такому напівінтервалу x, x плюс одиничка на n, а це міститься в cd, а це міститься в u, так? Ну і зрозуміло, що такий напівінтервал є відкритою множиною в топології стрілки. Ну а далі ми знову скористаємося твердженням, критерієм конкретної бази. Ну, наступний приклад є досить цікавий. В тому розумінні, що ми, це буде перший приклад, коли ми будемо доводити, що певні типи топологій не мають звичайної бази. Приклад 3, 2, 10. Доведіть, що топологія tau z на незліченній множині x не має звичайної бази. Припустимо протилежне. На незліченній множині x існує звичайна база. Ну, якщо вона існує звичайна, так, то я всі елементи її можу знумерувати натуральними числами. Вона складається з якихось уїдих відкритих підмножин, так? Це є база топології Зарийського та УЗ. Тоді для довільного елемента цієї бази, так, УІ, множина X без УІ скінченна. І оскільки об'єднує звичайної кількості скінченних множин, звичайна множина, так, тоді ось така множина А, це x без об'єднання, x без уїдих, так? Оце об'єднання є, оскільки кожна оця множина є скінченна, то об'єднання не більше як зліченне, так? Тоді x без зліченного є незліченною множиною, оскільки x незліченна множина. Тоді для довільної точки з множини А ми маємо, що x без точки А є відкритою множиною в топології Зарийського. Але ж жодна відкрита підмножина, чи жоден елемент бази B не міститься в такій множині, так? Бо ми їх всіх насправді ось тут повикидали. Ну, а отже, тоді ми маємо, що ми отримали протиріччя, що це є базою, так? З отриманого протиріччя випливає, що топологія Зарийського на незвичайній множині не має звичайної бази. Ну, аналогічно доводиться, що звичайна топологія на незліченній множині не має звичайної бази. Надалі, для того, щоб нам рахувати, перевіряти сепарабельність простору, так, нам потрібно знати одну властивість. Тобто, коли множина А є всюди щільна в топологічному просторі Х. Ми маємо, що А є всюди щільна в топологічному просторі X, якщо кожна відкрита множина, що є елементом бази цього простору,
містить елементи з множинним А, так? Або ж існує база в просторі така, що кожен елемент цієї бази містить елементи з множини А. Оцим критерієм ми надалі будемо користуватися для того, щоб довести, що множина є всюди щільна. Ну і ще нагадаємо значення тепличний простір X називається сепарабельним, так, якщо він містить злічену щільну підмножину. Ми на лекції показували, що R зі звичайною топологією є сепарабельним простором, і стрілка Зоргенфрея так само є сепарабельним простором. Ну чому? Ну, справа в тому, що якщо ми розглянемо множину раціональних чисел, то будь-який елемент бази звичайної топології на R містить раціональне число, так? А вже R зі звичайної топології є сепарабельним простором, бо множина раціональних чисел є злічена. І аналогічно, якою би я не брав напівінтервал, так, він містить раціональне число. І тоді за тими ж самими міркуваннями цей простір буде сепарабельним. Ми так само показували, що площина Немицького, так? Це що за площина? Це такий, що це за простір? Це простір, який теоретико множина представляє собі верхню півплощину, так? І околи точок, які не лежать на осі Ox, вони є звичайні такі, як звичайні топології в R2, так? А коли точок, що лежать на осі Х, це сама точка, так? І плюс відкрита куля радіус епсилон, що дотикається в цій точці. Ну і приклад, який ми розглядали і на лекції, і на парах, це теж такий, що на площині задано таку передбазу, так? І нехай ця передбаза породжує топологію Tau на R2, так? Перше, перевірити, чи ця сім'я є базою. Друге, чи топологічний простір має злічену базу, тобто чи існує злічена база топології Tau, породженою цією передбазою. І чи тепличний простір квадрат Tau є сепарабельним. І відповідно, знайти замикання внутрішність таких множин А, Б, С, Д. Ну, перед тим, як щось розв'язати, ми спочатку розглянемо елементи передбази П, які відмінні від R2. Так? Ну, що собі представляє? Тут у нас є R2, так? І ще якісь елементи, які відмінні R2. Ну, насправді, оці елементи, так, це є звичайні кола, так, радіуса епсилон, так, які, радіуса, скажімо так, епсилон, модуль епсилон, так, з центром в точці епсилон, які, тобто це кола, які дотикаються до осі Х в точці 0,0, початку координат. І мають, відповідно, радіус модуль епсилон. Ну, ця сім'я не є базою. Ну, чому? Тому що я візьму довільних два кола, що таких, що дотикаються, так? То передано буде оця точка 0,0, так? І ця точка 0,0, як одноточкова множина, не є прописана в передбазі. Тобто, якщо ми цю передбазу доповнимо ще точкою 0,0, то ми отримаємо всі всеможливі передбази, так? Скінчення. Тепер ми проаналізуємо, які точки з R2 мають околи, які ці околи є. Ну, перша річ. Точка 0,0 – це будь-яке коло, так, яке дотикається в точці 0,0, і сама точка 0,0. Так? Будь-яка точка на осі X, яка відмінна від точки 0,0, має лише окіл R2. Чому? Бо жодне з таких кіл до неї не проходить. Так? Будь-яка інша точка, яка лежить зверху чи знизу, над вісю X, чи зверху чи знизу над нею, так, через неї проходить єдине коло відповідно якогось радіусу.
Чудово. Значить, перше питання, на яке ми маємо відповісти, значить, після того, чи, що P не є базою, так, чи топологічний простір R квадрат tau має зліченну базу. Ну, давайте будемо думати собі. Значить, що означає, що він має зліченну базу? Я возьму всеможливі кола, наприклад, ці червоні, що лежать над вісю OX, так, і дотикаються в точці 0,0. І в них розгляну по одній точці, яка є відмінна від точки 0,0, яка лежить, так? Ось. Тоді, що я буду мати? Значить, тоді, якщо б була безліченна база, то в кожне таке коло я мав би влізти елементом бази, що містить оцю точку, так? Ну, зрозуміло, що ця точка відмінна від 0,0, так? То всі ці елементи бази мали би бути різні, так? Але таких кіл є континуум. Отже, звідси випливає, що цей простір не має зліченої бази. Знову, якщо тепер перевіримо, чи він є сепарабельним. Значить, ми скористаємося тим наслідком чи твердженням, яке говорить, що множина є всюди щільна, тоді і тільки тоді, коли будь-яка відкрита множина перетинає оцю всюди щільну множину, так, цю множину, яка є претендентом на всюди щільну множину. Ну, давайте розглянемо точку 0,0, яку я би не взяв відкриту множину, так, і вона будується за допомогою або кіл, об'єднання ось таких кіл, ну, цієї точки, так, яка міститься в кожному колі, або це є, або її там, це все R2. Значить, що виходить? Що якщо я візьму будь-яку точку на площині, якщо вона лежить на якомусь колі, то, вона, то це коло обов'язково перетинає 0,0, так? Ну, чому? Бо це насправді найменше, якщо я візьму точку відміну від 0,0, яка лежить на колі, так, то єдиний її окіл, найменший її окіл, так, це буде це коло, яке проходить через цю точку. Значить, звідси, що виходить? Що яку я би не взяв точку на площині, то будь-який її окіл, якщо вона лежить зверху площини чи знизу осі, перепрошую, то будь-який її окіл містить точку 0,0. Якщо я візьму будь-яку точку на осі OX, то в неї є лише околиця R2. Не зрозуміло, що містить. Значить, всі точки площини є точками дотику до множини, яка складається з точки 0,0. Значить, ну, зрозуміло, що простір тоді є сепарабельним, бо сама точка, як множина, є зліченною. Давайте знайдемо тепер замикання і внутрішність множини. Значить, принцип шукання замикання і внутрішність множин буде той ж самий, що і замикання внутрішність ми шукали через відкриті підмножини. Оскільки кожна відкрита підмножина є об'єднання елементів бази, так? То ми не будемо шукати максимально відкриту множину, що міститься в нашій множині А, так? А як об'єднання всеможливих відкритих підмножин, що міститься А. А ми розглянемо всі елементи бази, які лежать в множині А, і їх об'єднаємо. І це буде максимально відкрита підмножина, що міститься в множині А, так? Знову, так само, за тим самим принципом, ми будемо шукати точки дотику до множини А. Зрозуміло, що якщо точка є точкою дотику до множини А, то будь-який її базовий окіл перетинає множину А. Ну чому? Бо будь-який базовий, бо цей відкритий окіл є, так? Якщо ж будь-який відкритий окіл базової точки перетинає множину А, то зразу звідси випливає, ну, що будь-яка відкрита множина, що містить точку А, перепрошую, що містить дану точку, так, претендента на точку дотику, перетинає множину А. Тобто, іншими словами, ми точки дотику і внутрішні точки будемо перевіряти тим самим методом, тільки не на відкритих елементах, а на елементах бази.
Давайте подивимося. От маємо множину А, так? Це є так, значить, що це таке в нас було? Це була така полоска між мінус 4 і 4, не рахуючи цих вертикальних прямих, так? То які там елементи бази? Це точка 0,0 і всі кола радіуса менше за 4, так? Ось вони, що дотикаються до точки 0,0. Ну, далі. Ну, оскільки точка 0,0 є всюди щільною, так, то якщо її почнемо замикати, а вона міститься в множині А, то вийде знову весь простір. Значить, далі. Якщо ми розглянемо множину B, так, а множина B це є така полоска між 4 і мінус 4, включаючи ці дві прямі, так, 4 і мінус 4, так, ось вона є. То зрозуміло, що внутрішність це буде точка 0,0 і всі об'єднання всіх кіл, що містяться в цій полосці, так. Ось вони є прописані, так, ті, що лежать зверху, так. І ті, що лежать знизу. Ну і з тих самих міркувань замикання B це буде весь простір. Якщо ж в мене точка є лише точка, якщо є множина C, так? А це є вертикальна пряма, тобто X дорівнює 0, тобто 8 Y, так, то зрозуміло, що жодне коло не міститься в ній. Міститься в ній лише точка 0,0. Значить, внутрішність множини C буде сама точка 0,0. Ну, а замиканням аналогічних попередніх випадках буде все R. Ну, і внутрішністю множини D, так, яка складається з точки 0,0, буде сама точка 0,0, а замиканням буде весь простір. Приклад. Нехай X довільна нескінченна множина. X0 – фіксована точка множини X, і та осім'я, яка складається з усіх підмножин множини X, які містять які містять точку x0, а також з усіх підмножин множини x, які мають скінченне доповнення. Ну, тоді можна показати, що x тау – це тепличний простір. Значить, усі одноточкові підмножини тепличного простору x тау за виключенням одноточкової множини x0 є відкрита замкненою. А множина, що складається з точки x0, є замкненою, але не є відкритою. Сім'я, яка складається з усіх одноточкових множин, типу от такого x, що x відмінний від точки x0, і всіх множин вигляду x без f, де f – скінченна множина в x, так, є базою топології тепличного простору x. Значить, ну і можна показати, що вага цього простору так, дорівнює потужності цього простору. Це зрозуміло. Бо в нас всі точки, крім точки х0, є ізольованими, так, то потужність цього простору дорівнює кількості елементів множини х, так, тобто потужності, перепрошую, потужність мінімальної ваги, так, мінімальної бази, це дорівнює потужності всього простору х. Сім'я, яка складається з усіх одноточкових множин x, таких, що x не дорівнює x0, і всіх множин вигляду x без x, є перед базою тепличного простору. Ну і замикання в цьому тепличному просторі виглядає дуже просто. Замикання множини А – це є А, якщо А скінченна, так? І якщо А не скінченна, то до нього приєднуємо точку x0, так? Внутрішність, значить, якщо x дорівнює а, якщо x без а скінченна, так? І, відповідно, а без x0, якщо x без а нескінченна множина. Ну і звідси цієї рівності випливає, що довільні дві нескінченні замкнені підмножини тепличного простору x тау перетинає. Ну і ще давайте вправу на замикання і внутрішність, так? На площині R задано таку сім'ю підмножин, так? Що це собою представляють? Це насправді вертикальні прямі x дорівнює плюс-мінус а, так?
якщо А відмінне від нуля, і якщо А дорівнює нулю, це вісь ОY, так? А це в нас це є горизонтальні прямі Y дорівнює B. І нехай тау топологія на R порожна перед базою P, так? Перевіримо, чи сім'я P є базою, чи тепличний простір має зліченну базу, чи тепличний простір є сепарабельним. І знайти замикання внутрішніх і межу таких підмашин. Ну, давайте ми спочатку зобразимо елементи цієї сім'ї. Спочатку цієї першої сім'ї в об'єднання, потім другої. Елементи першої сім'ї – це є просто вертикальні прямі, так? Якщо А відмінний від нуля, пари вертикальних прямих, так? А якщо А дорівнює нулю, це вісь ОY, так? Друга сім'я, так? Це є просто горизонтальні, всеможливі горизонтальні прямі Y дорівнює B. Ну, значить, зрозуміло, що ця сім'я не є базою. Чому? Бо якщо я візьму будь-яку горизонтальну, і чи одну вертикальну, чи пару вертикальних прямих, так? А в нас першу сім'ю утворює такі пари симетричні відносно осі у Y прямі, то в перетині будуть симетричні точки, так? Ось ці. Ну, чи точка, яка лежить на осі у X, на осі у Y, перепрошую. Ну, то зрозуміло, що в перетин я не можу влізти ні горизонтальною, ні парою вертикальних прямих, так? Отже, ця сім'я не є базою топології будь-якої на площині. Тепер, щоб отримати цю базу топології, ми повинні сім'ю P розглянути всеможливі скінчені перетини, так, сім'ї P. Ну, зрозуміло, що дві паралельні прямі не перетинаються, так? То в нас залишаються лише перетини пари вертикальних симетричних відносно осі у Y прямих і горизонтальної якоїсь прямої, або ж осі у X якоїсь горизонтальної прямої. Тобто в нас тоді утворюються які будуть відкриті підмножини з пар вертикальної і горизонтальної, так? Утворюються дві точки, які симетричні відносно осі у Y, а перетин вертикальної ось прямої x дорівнює нулю, так? Тобто осі у y з будь-якою горизонтальною, це буде то, якась це буде точка на осі ОY, тобто в мене відкритими колами точок на осі ОY будуть самі точки, так? Це найменші відкриті околи. А якщо я візьму будь-яку точку, яка не лежить на осі у Y, то її окіл складається з двох точок. З цієї точки і симетричної відносно осі у Y. З цієї точки і симетричної відносно осі у Y. Так? Прекрасно. Значить, ось є типи. То бази, типи базових околів в кожній точці. Так? Ну, зрозуміло, що цей простір, якщо ми маємо таку базу, так, то він не є, по-перше, він не є сепарабельним. Чому? Бо якщо він був би сепарабельний, то в кожну точку, ну, хоча б на осі OX, OY, я міг би закинути по одній точці, так, зі зліченної множини. А точок на осі OY є незліченна множина, а саме їх потужність цієї континуум, так, значить, простір не є сепарабельний. Ну і зрозуміло, що в кожну точку на осі у Y я б мав би влізти елементом якоїсь тої бази, так? Тобто це означає, що, що всі елементи, що кожна точка, що лежить на осі у Y, має елемент бази, що складається з одної цієї ж точки, так? А це означає, що? Що а таких точок, оскільки є знову континуум, так? Ну, то і цих елементів різних буде так само континуум. І за принципом Діріхле в мене виходить, що оцей простір, якби так сказати, ця пряма вже, ми потім будемо про це говорити, в індукованій топології є дискретною, так? А отже, що це означає? Це означає, що звичайної бази не може бути. Ну і нам треба знайти замикання таких множин А, так? Це просто звичайна парабола, так? Ну, зрозуміло, що і внутрішність. Ну, зрозуміло, що ця парабола є симетрична, то якщо точка якась лежить на параболі, то і симетрично лежить, так?
Значить, і точка 0,0 так само там лежить. Значить, внутрішність є. Це сама парабола, так? Тепер, коли я візьму будь-яку точку поза нею, так? То в неї є такий окіл, так? Якщо я взяв точку, який симетрично відносно осі Ox, який не буде так перетинати цієї параболи, так? Це сама точка і точка симетрична відносно осі Ox. За рахунок того, що парабола є симетрична відносно Y дорівнює X квадрат, вона є симетрична відносно осі Y, так? Значить, кожна точка поза цією параболою не є точкою дотику до цієї параболи. А отже, ми отримуємо, що внутрішність множини А дорівнює замикання збігається самою множиною А. Ну і тоді, і межа тоді, зрозуміло, є порожня. Тепер ми розглянемо Б, так? Це є парабола з вершиною в точці 1, 0, так? Ось ця парабола, вона так тут штрихована і так. Давайте подивимося її внутрішність і замикання. Значить, оця точка, що лежить на осі Ox, так, є внутрішньою. Чому? Бо вона, ну куди вона дінеться? Вона є внутрішньою. Чому? Тому що всі точки, що лежать на осі Ox, вони ізольовані в просторі, так? Тобто в них є відкритий окіл, який складається лише з самої цієї точки, значить, ну, вона входить в цю параболу. Але якщо я візьму будь-яку точку, що лежить в параболі, то її симетрично має лежати, так? Щоб вона була внутрішньою. Ну, це не так. Ну, тому що ця парабола не є симетрична. Ця парабола не є симетрична відносно осі Y. В той же час, якщо я, виходить, що внутрішність – це лише оця точка 0, 1. В той же час, якщо я розгляну точки, які лежать симетрично відносно осі OY до цієї параболи, так, то вони є точками дотику. Ну чому? Бо якщо я беру якусь точку, яка є симетрично на симетричній параболі, то її окіл завжди перетинає, так? Ну а ця точка 0,1 вона сама є, лежить, значить, вона є точкою дотику. Значить, у нас тоді замиканням множини, тут я перепрошую B, чомусь я А написав, множини B, так, буде от об'єднання таких двох парабол. Ну і зрозуміло, що тоді межа буде, що об'єднання цих двох парабол без оцієї точки червоненької. Потім я це виправлю, так. Значить, що це собою множина С представляє? Це є, це є півпромінь на осі ОХ, починаючи від мінус одинички, включаючи, так? Ну, зрозуміло, що які є там внутрішні точки? Це є точки відрізка від мінус одиниці до одиниці. Це є внутрішні точки. Далі, якщо я візьму точку, яка є лівіше за мінус одиниці, то вона не буде внутрішньою, ну, вона чи правіше за одиницю, вона не буде внутрішньою, тому що її окіл вискакує на цю множину. Так? В той же час замиканням цієї множини С, це буде вся вісь Ox. Ну і зрозуміло, що межа це буде замикання без внутрішності, так? Тобто це буде всі точки на осі Ox, ордината яких менша строго за мінус 1. Ну, така множина D собою представляє, що це просто ось такий квадрат ромбічного типу. Так? Ну, що буде її внутрішністю? Зрозуміло, що це буде цей квадрат, бо якщо точка лежить, то симетрично лежить, так? Прекрасно. А що б тут точками дотику? Ну, ці, що лежать на цій прямій, то мають окіл, що складається з двох точок. Не перетинає, тут не перетинає, це не перетинає, тут аналогічно не перетинає, так? Окіл. Значить, тобто ця множина є відкрито замкнена, так? І внутрішність дорівнює замикання. Чому будь-яку точку, яку я візьму, так? То її окіл, так? Це або пара точок симетричних не перетинає, або точка, яка лежить на осі Y, так само поза цим квадратиком не перетинає. Ну і тоді межа буде порожня. Ну, для точки E1,1, так, ми маємо, що жодна. Що жодна точка цієї множини не є внутрішньою, так? Тому що
точка 1,1 має окіл 1,1 мінус 1,1, так, який складається з двох точок. Замиканням якраз дочіплюється ця точка мінус 1,1, так. Ну і тоді і межа буде просто замикання без внутрішності. Ну от, ми тепер розглянемо знову топологію Зариського, так, на нескінченній множині x, так. Ну, зрозуміло, що ми можемо розглядати на будь-якій множині x, якщо бо топологія Зариського насправді на скінченні множині це буде дискретна топологія, так? Тому що там відкритими підмножинами будуть доповнення до скінченних, значить буде скінчення, якщо x скінчене, так, тоді буде простір дискретний. Він буде зрозуміло, що кожен скінчений дискретний простір є сепарабельним. Ну, то покажемо, що цей простір є сепарабельним, так? Що це означає довести? Ми доводили, що множина А є всюди щільна в топологічному просторі Х, тоді і тільки тоді, коли елемент бази, так, не порожній містить точку з цієї множини. Так? Які тут у нас є відкритими підмножинами? Або порожня множина, так? Або такі, що доповнення до них є скінченними. Так? Ну, тоді, коли я візьму якусь довільну нескінченну злічену, так? Ну, то вона буде завжди перетинати відкриті підмножини в топології Зариського. Так? А раз вона перетинає, тут це сказано, так? Будь-яка відкрита підмножина в x топології Зариського, так, буде містити точки з множини А. Ну, а це тоді, звідси, означає, що А є всюди щільна. Ну, А ми вибирали зліченою, так, значить, за означенням тоді простір є сепарабельним. Природньо виникає таке питання. Чи це все можна перенести на незлічену множину x з козліченими з козліченою топологією, так, яку ми там позначали ТСІСІ, так? Відповідь ні. Ну чому? Якщо б ми припустили, що оця незлічена множина Х з козліченою топологією була б сепарабельним простором, так, то вона б вмістила звичайну всюди щільну множину, так? Але в нас з відкритими підмножинами в Х та у СІСІ це є такі множини, доповнення до яких звичайні. Ну, тоді я беру, припускаю, що А є будь-яка злічена, беру до нього доповнення, це є відкрита підмножина x та у сісі, а отже, вона не містить жодного елемента з А, так? Ну, а це тоді, враховуючи наш наслідок, так, який ми використовували про всюди щільність, так, ми отримуємо, що цей простір не містить звичайних всюди щільних множин. Отже, цей простір не є сепарабельним. Ну що ж, я надіюсь, що мої приклади, які я сьогодні розповідав, дали вам якісь додаткові знання. Я на цьому буду завершувати. Дякую за увагу. До побачення.